У Коломиї відтепер є ще один образ святої Ріти. Привіз ікону з Італії, з монастиря, де зберігаються мощі святої отець Андрій Танасійчук. Тепер ікона перебуватиме у храмі Благовіщення Діви Марії. Там щосереди відбуваються молитви матерів. 22 травня – День Святої Ріти, розповідає настоятель храму Благовіщення Діви Марії, доктор канонічного права, отець Андрій Танасійчук. Це вже не перший образ Святої Ріти у Коломиї. У багатьох храмах віряни можуть молитись до святої, яка є заступницею у безнадійних ситуаціях, продовжує настоятель храму. Я так свідомо не хотів привозити, тому що, думаю, є вже в інших храмах, добре, щоб там розвивався той почитання, культ Святої Ріти. Але все ж таки вони от такі навіть якби трошки взяв на випробування. І тепер, будучи в Італії, трошки на такій духовній віднові, порозмовляв з сестрами, монахинями, котрі є закритого типу, тобто вони не виходять на світ, вони з монастиря не можуть вийти. І деякі зберігають, в якому зберігаються мощі, тобто тіло Святої Ріти, котра була мамою, котра була дружиною, котра пізніше стала монахинею також. І вона є покровителькою в безнадійних ситуаціях, як Юда Тадей, але також є помічницею в поєднанні сім'ї. Багато дівчат моляться, щоб отримати той дар материнства, зреалізувати дар материнства. Але також Свята Ріта є тією, котра допомагає пробачити. Вона є покровителькою від пробачення, щоб відпустити, власне, комусь ті такі переживання, які людина має в собі. Образ був освячений в монастирі Святої Ріти в Каші, в Італії, але також цілу ніч він був так фізично, просто лежав біля гробу, біля тіла Святої Ріти, так, знаєте, тому я вважаю, що він має особливе освячення. Щосереди у Благовіщенському храмі відбуваються молитви матерів. Отець Андрій закликає усіх, не лише жінок, долучатись до духовних роздумів. Я заохочую вас, дорогі мужчини, дорогі хлопці, чоловіки, приходити до храмів, там, де є святий образ Святої Ріти, чи до нашого храму, щоб помолитися за вашу половинку.